сьогодні ми маємо також Всесвітній день без тютюну. Ще в 1988 році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила 31 травня Всесвітнім днем без тютюну. І взагалом вони ставили таку ціль, щоб у 21 столітті вже не було такої проблеми, коли люди страждали від залежності, від тютюнопаління. Тому сьогодні ми вирішили поговорити, чим взагалі шкідливе куріння різноманітних цигарок і загалом куріння інших речей. І тому зараз ми маємо в гостях людину, яка найкраще розкаже нам про всі ці небезпеки і як їх позбутися. Наталя Чемирис, лікар-нарколог. Добрий ранок вам. Отже, дуже багато людей мають, певно, такі стереотипи, що все-таки курити не є настільки шкідливо. Чи можете ви зруйнувати оцей стереотип і пояснити, чим шкідливо курити? Ну, перш за все, ми маємо не зовсім втішну тенденцію в нашій державі. Адже Україна, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, знаходиться на 17-му місці з приводу проблеми тютюнопаління. Також можемо відмітити дуже сумну статистику в цьому ракурсі, що близько 120 смертей, які пов'язані в тій чи іншій мірі, є дотичні до тютюнопаління. І враховуючи статистичні дані, можемо констатувати той факт, що все-таки середній європеєць, який активно курить тютюнові вироби, може викурювати близько 870 цигарок в рік. Для українців ця цифра є помножена на 2. Це може бути і 1500, і 1800 цигарок для активного курця. Найбільш, напевно, критичним і негативним чинником є те, що з кожним роком первинна спроба тютюнопаління молодшає. І ми маємо констатувати таку сумну тенденцію, що переважно залучення до тютюнопаління відбувається у шкільному віці, де викурюють цигарки, не завжди навіть усвідомлюючи, яку шкоду чинять для власного здоров'я і яку залежність, бо, направду, це є залежність, викликають у своєму організмі. Яку позбутися не завжди вдається кожній людині, і це не завжди відбувається легко і просто. Тому, напевно, основним чинником кожен з людей, який в іншій чи іншій мірі дотичний до тютюнопаління, повинен ставити цей фактор, що найважливіше мати достовірну інформацію в повному комплексі, які можуть бути негативні наслідки для його здоров'я. Не таємниця, і більшість людей, в принципі, усвідомлені про факт, що тютюнові вироби – це є чинником ризику онкологічних захворювань. І не лише дихальних шляхів, але й інших органів і систем також. Тому я би сказала, що основним завданням, напевно, і пріоритетом має бути достатня кількість превентивних заходів, власне, скерованих у молодіжних середовищах, школах, навчальних закладах вищого рівня, а також, в принципі, у різних колективах тощо, де можна вести таку активну профілактичну роботу. Ну, на самих пачках, до речі, теж пишуть, які можуть негативні наслідки мати викурювання цих цигарок. А загалом, як людині зрозуміти, за скільки часу вона взагалі може отримати ось цю залежність? І от іноді люди кажуть, що я там от час від часу викурюю одну сигарету, це нічого поганого для здоров'я. Як визначити оцю межу? Перш за все, як я вже сказала попередньо, дуже часто молоді люди починають курити не самі до кінця усвідомлюючи причину тютюнопаління. Найчастіше вони пізніше, коли навіть і звертаються до нас за допомогою, власне, за лікувальними заходами для того, щоб кинути паління, вони відзначають, що основне це було за компанією з друзями або заради того, щоб зняти якийсь стресовий чинник. При цьому це є доволі часто люди молодого віку, коли вони формуються як особистості і, в принципі, залежність в такому віці, вона є найбільш швидко звикає людина, швидко формується, і найбільш пізніше, найчастіше, найважче піддається майбутньому корекції. Тому, власне, оця межа доволі залежить від кількох основних чинників. Це в першу чергу індивідуальні психологічні особливості тієї чи іншої людини і, в принципі, соціальне середовище, в якому вона є найбільш дотична і проводить більшу кількість свого
свого часу. Тому оці два визначальні чинники будуть і основними, яка кількість цигарок буде викорена для того чи іншого пацієнта, а також як швидко виникне залежність. До речі, дуже багато хто заміняє ось такі звичайні цигарки електронними або ж курить кальян. Що ви можете сказати про таку альтернативу? Я можу сказати наступне, що люди, які вже є залежні від тютюнопаління і все-таки хочуть кинути даний вид узалежнення, це є непоганий варіант, коли вони поступово переходять на електронні цигарки, бо не можуть кинути відразу. Хоча ми рекомендуємо, якщо людина все-таки вирішила своє життя дещо змінити, кинути тютюнопаління, щоб вона зверталася за допомогою до фахівців, і це треба робити одномоментно, не зменшувати дозу викурених цигарок, а відповідно, і під контролем все-таки відповідних фахівців, які є доволі в нас кваліфіковані, їх є достатньо, і можна вибрати на свій смак та вподобання, до кого звернутися. Це однозначно. Але коли мова йде про молодих людей, які купляють електронні цигарки для того, щоб показати, наскільки в них є виражений там імідж і все, все решта, що це модно, то, що це є модно і так далі, то це є вкрай негативно. Тому що тут формується і психологічна залежність, і реально це є шкідливо для їхнього здоров'я. Адже низьку якість електронних цигарок, яка є доступна на ринку для більшості молодих людей, це, напевно, можна говорити цілком окремою темою, і всі негативні чинники, які будуть пізніше для їхнього здоров'я і наслідки. Кальян теж такий самий шкідливий, так? Тобто він не є чимось кращим, наприклад, від цигарок. Це дещо інше, і на сьогоднішній день дуже модно і актуально у різних ресторанах, кафе кальянні суміші. В певній мірі можна констатувати той факт, що особливої там загрози деякі кальяни можуть і не містити. До прикладу, мати лише там певний релаксуючий ефект, ефект з певного іміджу, модних тенденцій тощо. Хоча ми можемо констатувати, що були поодинокі випадки фіксовані, що в кальянні суміші додавалися різні складники, суміші курильних трав, де були присутні також психоактивні речовини синтетичного походження. Небезпека є в чому, що дуже, якщо все-таки це відбувається і відбувається навіть не в закладах такого загального користування, а дехто кальяни має і вдома, і це курить, дуже часто виникає і дуже швидко виникає залежність від цього. При тому, що небезпека є в тому, що стан відміни характеризується розвитком стані потьмарення свідомості, вплоть до певних таких психічних зрушень, які потребують відповідної тривалої корекції у спеціалістів. Тому тут небезпеку слід враховувати і так легковажно, до неї не ставитися. До речі, які є способи лікування ось такої залежності від тютюнопаління? Тобто людина якось може сама, наприклад, кинути? Є одиниці випадків таких, що наші пацієнти, враховуючи певні вольові характеристики свого характеру та особливості того середовища, в якому вони перебувають, все-таки собі можуть дозволити кинути палити раз і назавжди. Але це є дуже поодинокі випадки. Я би сказала, що на сьогоднішній день є достатня кількість різних медичних заходів, які можуть це зробити, допомогти пацієнту зробити правильно, і підібравши тому чи іншому пацієнту відповідно ту чи іншу програму. Тому що на сьогоднішній день є присутні і програми, і методи традиційної, нетрадиційної такої медицини, які в сукупності дають відмінні результати. Направду, і такими пацієнтами ми можемо тільки тішитися. Тому всі, хто вирішив кинути палити, прошу звертатися. Я думаю, що кваліфікована медична допомога буде вам забезпечена, і попереду буде лише активне, здорове ваше життя. І, як на мене, основний акцент на сьогоднішній день, напевно, в суспільстві треба робити на здоровому вихованні молоді і доволі великій кількості профілактичних програм, щоб кожна людина могла розуміти шкоду від викорених цигарок, а також пасивного паління, яке теж є
шкідливим? Сьогодні актуальне для нашого суспільства, і воно є доволі шкідливе для організму людини. Тому основний, напевно, чинник – це все-таки превенція. Не починайте. Превенція. А в кого є така проблема, то все-таки фахівці, які цьому легко зарадять. Ну що ж, я дякую вам тоді за таку розмову. Ви багато фактів навели. Тепер кожна людина буде задумуватися, чи варто їй починати, і, можливо, варто справді взяти в руки силу волі і кинути курити, або ж зовсім, якщо вже немає цієї сили волі, то звернутися до людини, яка вам допоможе.